В Авдіївці одна з мін вибухнула біля Свято-Михайлівського храму, що в центрі міста, зачепило дзвони, повідомляє прес-центр АТО. Мінним дощем накрило Мар'їнку, що неподалік Донецька. Вдень бойовики обстрілювали околиці міста, а вночі відкрили вогонь по центру. Поліція області виклала відео нічного нальоту. Мирний люд не зачепило, але є руйнування. Поліція каже про 4 житлові будинки і школу, що за 1,5 кілометра від лінії зіткнення. 2 хати на вулиці Артема згоріли вщент. Правоохоронці обходять вулиці і фіксують наслідки ворожого артнальоту.